Це 29-та спроба перемир'я. 29-та, я наголошую. Мало хто їх рахував, але ми в Раді нацбезпеки і оборони, в апараті дуже уважно всі рахуємо всі ці речі. Дійсно, через 20 хвилин після 12-ї відбулися певні, скажімо так, от, дії з боку російської сторони, коли були певні постріли. Ви чули о тому, що жоден наш військовослужбовець не постраждав, і дай Бог, що не буде страждати. Але я можу сказати, якщо ворог буде переходити певну межу, якщо буде втрати від з нашого, не дай Боже, боку, то відповідь буде дуже швидка, і повірте, вона буде згідно чинного нашого законодавства, згідно нашої конституції. Ніхто не буде чекати, поки наших вояків будуть хтось вбивати. Зараз дуже багато розмухується ситуація, забрали зброю, не дають там захищати країну, таке інше. Це все не відповідає дійсності. Ще раз наголошую, у нас є конституція, у нас є закони, у військово є відстав, устав свій. І вони всі працюють по всіх документах. І я не уявляю собі, як буде, якщо буде йти якийсь наступ, як ми не будемо на це відповідати. Мова йде, що з іншого боку має бути так само, спокійна ситуація, вони не мають права це займатися. Але це вже відповідальність Російської Федерації. І коли вони кажуть, що їх там немає, що вони до цього не мають ніякого відношення, я можу впевнено говорити о тому, що саме війська 1-ї, 2-ї армейського корпусу Російської Федерації знаходяться на частині окупованої Донецької і Луганської області. Саме їх карманичі спільно з тими представниками, які колаборантами є на цій території, ведуть всі ці дії. За ними так само є відповідальність, щоб цього не відбувалося, якщо вони хочуть миру. Стосовно, мабуть, готовності так українських збройних сил і стосовно того, а що загрожує тим, хто буде стріляти у відповідь, якщо будуть провокації, бо теж купа маніпуляцій. От і про ці догани, так, солдатам, якщо вони будуть стріляти і порушувати режим тиші. Давайте розставимо крапки над «і». Якщо стріляють по нам, якщо є загроза життю солдат, так, то командир на місці може відповідь дати наказ. Буде відповідь адекватна наших військових на ці речі. Ще раз наголошую, ніхто їх не лишає без зброї, ніхто їх не лишає без того, що вони мають захищати суверенітет нашої країни. Більш того, є 51 стаття Уставу ООН, яка каже, що якщо є збройна агресія, ми як країна маємо 100% права на захист. Більш того, це наша територія. Тобто це наша країна. Відкриваємо. І якщо буде хтось на нас нападати активно, буде вести активні дії, обов'язково отримає відповідь. Якщо вогонь у відповідь, українська сторона відкриває, жодних дисциплінарної відповідальності. Я хочу, щоб ми з вами наголосили наступному. У нас є велике бажання, щоб Україна перша не починала обстріли. Та ми ніколи не починали. Я так само думаю. Ну, от так. Я так само думаю. А стосовно не сходу, а стосовно півдня нашої країни, ну от тили не оголені, так би мовити, враховуючи там цей Кавказ 2020, так, дійсно, і мілітаризацію. 20-21 вересня є велике навчання Російської Федерації. Це не є новина, яка нас зненацька, як то кажуть, сталася. Ми про це знали ще в минулому році. От, і підготовка до цих подій, які заплановані Російської Федерації, навчання «Кавказ-2020», вони ще відбувалися наприкінці минулого року. Більш того, я можу сказати, що повертаючись до ситуації по припиненню тиші, я можу сказати, якщо хтось вважає, що члени мінської групи або хтось діє, скажімо так, не самостійно, то це помилка. Я нагадаю, 5 грудня 2019 року відбулося закрите засідання Ради нацбезпеки і оборони, на якому розглядалося 5 сценаріїв розвиття подій на території Донецької і Луганської області. І ми зараз працюємо по першому затвердженому сценарію, от, з яким їхав Володимир Олександрович Зеленський, їхав на саміт в Париж 9 грудня. Він їхав, в нього за плечима було рішення Ради нацбезпеки і оборони України. Воно є чинним, воно до цього часу є в дії. І ви пам'ятаєте, що Володимир Олександрович сказав, що він бере рік для того, щоб вирішити цю ситуацію. Рік буде спливати 9 грудня. Після того, як 9 грудня пройде, ми будемо розуміти, що ми будемо робити далі. Ми дали спробу зараз нашому супротивнику ще раз в мирний спосіб, мирним шляхом піти з нашої країни.